У центрі Слобожанської громади триває будівництво сучасного басейну для дітей та дорослих. Він стане доповненням до новозбудованого спорткомплексу і будівля повністю повторюватиме його дизайн. Нині підрядники працюють над утепленням і декоруванням фасаду. Вже на місці – вікна та вітражі. Строительство басейна относимся очень положительно. Є перспектива водить наших діток на плавання поблизості. Не нужно возить в центр. Это очень радует нас. Зараз в активній фазі внутрішнє оздоблення. Підрядники встановили новітню систему очистки води, зокрема піщані фільтри та спеціальні лампи. А також провели опалення, продовжують штукатурити та шпаклювати стіни, кладуть кахель. Поставили очистку води, зробили всю електрику внутрішньої роботи і займаємося пліткою. Плитка у нас, второй этаж, вся идет под теплыми полами, тоже выполнены. У Слобожанському буде два басейни – дорослий 25-метровий та дитячий 10-метровий. Дитячий вже витримав першу перевірку водою. Всередині будівлі, за проєктом, передбачені роздягальні, душові, тренерські кімнати відпочинку, дві спортивні зали та фітнес-кафе. Як ми бачимо, робиться ставка на спорт, а це, як правило, це здорова нація. Ну, здорові діти, привлекаються все більше і більше людей до спорту. І молодь, і люди в возрасті, пенсіонери. І, ну, взагалі, всі жителі нашого району чекають уже його відкриття. Врахували і потреби людей з інвалідністю. У будівлі будуть пандуси, спеціальні ліфти. Спускатися у воду допомагатимуть італійські гідравлічні підйомники. Облаштують і місця для відпочинку. Це більше спортивних об'єктів з'являються на мапі області. Стадіони, спортивні майданчики, активні парки. Три басейни будуємо з нуля для мешканців Дніпропетровщини. В Кривому Розі, Нікополі, Слобожанському. Вони будуть сучасні, технологічні, енергоефективні. Незабаром будівельники стануть до благоустрою прилеглої території, а ще облаштують парковку. Басейн зводять за програмою «Велике будівництво».